Знову рада вітати вас з синоптичними новинами на телеканалі «Місто». Як завжди, ознайомлю я Гесміра Індзик. Для України метеорологи прогнозують хмарну з приясними погоду. На заході, а також трохи на сході та півночі очікуються дощі. Температура повітря загалом коливатимуться у межах від 5 до 15 градусів. Переважатиме південно-східний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Ну а за ми дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. В центрі України синоптики прогнозують мінливу хмарність, ймовірні прояснення, також можливі опади. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 7 до 12 градусів. Отже, у Вінниці та Кіровограді в день термометри покажуть 10-12 вище нуля. У Черкасах має бути плюс 7, плюс 9 тепла. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. На півдні передбачається сонячний погожий день, часом можлива невелика хмарність. Температура повітря не зміниться і коливатиметься загалом у межах від 12 до 15 градусів. Отже, термометри у Запоріжжі та Сімферополі зафіксують 12-14 вище нуля. В Одесі та Херсоні, а також у Миколаєві, повітря прогріється до 13-15 градусів. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. За синоптичними розрахунками, на сході України пануватиме хмарна погода, можливі прояснення. У Харкові та Луганську дощитиме. Загальна температура повітря коливатиметься по регіону від 7 до 12 градусів. Ртутні стовпчики у Донецьку та Дніпропетровську зафіксують 10-12 вище нуля. У Харкові та Луганську протягом дня має бути від плюс 7 до плюс 9 градусів. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. На заході триватимуть опади. За прогнозами метеорологів, дощитиме скрізь. Температура повітря суттєво не зміниться і загалом коливатиметься у межах від 7 до 15 градусів. Отже, термометри у Львові, Луцьку та Івано-Франківську покажуть плюс 7, плюс 9. В Ужгороді буде від 13 до 15 градусів. Від 7 до 9 тепла очікується в день у Рівному, Тернополі та Хмельницькому. І плюс 9, плюс 11 має бути у Чернівцях. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. У північній частині України синоптики обіцяють нестійку погоду. Хмарність чергуватиметься з прояснями, також можливі опади. Температура повітря залишиться на тому ж рівні, що й минулого дня, і коливатиметься загалом у межах від 5 до 10 градусів. Отже, термометри у Києві покажуть 8-10 вище нуля. У Житомирі очікується від 7 до 9 тепла. У Сумах та Чернігові ртутні стовпчики триматимуться позначок плюс 5, плюс 7. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. У четвер, 15 жовтня, в Полтаві за синоптичними прогнозами очікується хмарність, можливі опади. Температура повітря по місту вночі та вранці становитиме 0 плюс 2. Від 7 до 9 градусів тепла очікується в день. Ввечері має бути 8-10 вище нуля. Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 42-53%. Переважатиме південно-східний вітер. Швидкість його становитиме 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 15 жовтня – Всесвітній день чистих рук. Мийте руки перед їжею. Плакати з такими закликами висіли у багатьох радянських їдальнях, нагадуючи відвідувачам про необхідний ритуал передобідньої гігієни. На стінах сучасних кафе і ресторанів суворі плакати на нас не дивляться. Проте заклик «мити руки» звучить сьогодні у більш глобальному масштабі. Адже досить проста гігієнічна процедура здатна рятувати здоров'я та життя. Тож будьте здоровими, а я з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Гесміра Індзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Міста».